Сьогодні у ніч проти 7 червня Польща разом із країнами-союзниками підняла у повітря військові літаки через російську комбіновану повітряну атаку по території України. Про це йдеться в повідомленні оперативного командування Збройних сил Польщі. У заяві польських військових зазначається, що їх авіація почала працювати в повітряному просторі Польщі та попередили, що це може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з завданням ударів крилатими ракетами, безпілотними літальними комплексами «Шахед» та балістичними ракетами по об'єктах, розташованих у тому числі на західній території України. Росія ж вночі знову завдала чергового комбінованого удару по території України. Силами та засобами протиповітряної оборони при відбитті комбінованої атаки сил Російської Федерації були збиті усі крилаті ракети і майже півсотні шахедів, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Зазначається, що загалом Росія застосувала під час атаки 5 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та Аж-53 ударні БПЛА Шахед-131-136. Олещук уточнив, що окупанти били зі стратегічної авіації Ту-95 МС по об'єктах критичної інфраструктури України. Пуски ракет були здійснені бомбардувальниками з повітряного простору Саратовської області Російської Федерації. Також, за даними військового, дрони камікадзе противник запускав із районів Приморсько-Ахтарська, Ейська та Курська Російської Федерації. Ну а ще з мису Чауда в окупованому Криму. Ну а на Київщині через нічний російський обстріл спалахнула пожежа на промисловому об'єкті, повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За словами чиновника, впродовж усієї ночі ворог атакував область БПЛА і ракетами. Тривога тривала у столиці 4 години. В регіоні працювали сили протиповітряної оборони. Внаслідок повітряної атаки сталася пожежа на одному з промислових об'єктів області. Постраждалі відсутні. Та ліквідація пожежі у Київській області все ще триває. На місці події працюють пожежно-рятувальні підрозділи Київської області, міста Києва та залучено робот для гасіння пожежі та пожежний потяг. Ну а на Херсонщині внаслідок обстрілів сил Російської Федерації зазнали поранень 4 людини, повідомив голова обласної державної адміністрації Олександр Прокудін. За словами місцевого чиновника, минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися понад 10 населених пунктів. Новотягинка, Антонівка, Садове, Кізомис, Приозерне, Білозерка, Ромашкове, Станіслав, Береслав, Тягинка, Гаврилівка, Тараса Шевченка, Михайлівка, Милове та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 14 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в торгівельний гіпермаркет та гаражне приміщення, пошкоджені автомобілі. В свою чергу, керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко у Телеграм повідомив, що Херсонську міську територіальну громаду за добу військові Російської Федерації обстріляли 9 разів. Пошкоджені 12 приватних та 3 багатоповерхових будинки, а ще будівля торгового центру, гараж і 13 автомобілів у Херсоні, Антонівці та Приозерному. Поранення середнього ступеня тяжкості отримали 4 людей. Їм надали медичну допомогу і відомо, що під час нічної дронової атаки сили протиповітряної оборони над територією області знищили 3 шахеди 131-136. Також ворог не припиняє спалювати екосистеми Херсонщини. Лише минулої доби на відкритих територіях області ліквідовано 5 пожеж. 3 з них виникли через ворожі обстріли. Горіли сухостої та сміття, а також поле пшениці на площі понад 4 гектари. Пожежі гасили херсонські рятувальники разом з місцевими пожежними охоронами. А от військово-морські сили Збройних сил України провели навчання в Чорному морі. Про це повідомляє прес-служба військово-морських сил Збройних сил України, яка оприлюднила наступне відео.
Повідомляється, що група десанту в бойовій викладці передислоковувалася з одного узбережжя на інше, виконуючи маневрування і уникаючи ворожих обстрілів, паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок. Катери та їхні екіпажі відпрацьовували перегрупування, прийоми складного маневрування та спільні дії в морі. Давайте послухаємо. Відпрацьовували маневрування у складі групи катерів, різні строя, також висадку десанту на необлаштований берег. Відпрацьовували заняття з морської десантної підготовки. Навчальні питання – це посадка адміністративним способом на катер, перехід морем, маневрування, побудова бойових порядків, а також висадка морського десанту на необладнане узбережжя і заняття плацдарму, ну і подальші тактичні дії. Катера чудові, в них є доволі потужна швидкість, вони маневрені, що дозволяє їх використовувати у різних сферах і операціях. Наша основна задача – це допомога піхоті добратися до свого місця, до місця бойових дій або до місця дислокації. Виконувати постійне маневрування, бо якщо катер не маневрує, він як мішень становиться. У фіналі навчання морські піхотинці здійснили висадку на необладнане узбережжя, щоб виконати поставлене завдання. Давайте послухаємо, що з цього приводу розповіли наші піхотинці. Для підготовки військовослужбовців нам потрібно вивчати дії на малих десантних катерах, тому що в нашому найближчому, дай Бог, майбутньому перспективи для звільнення Автономної Республіки Крим, і нам знадобляться військовослужбовці, які вміють працювати на малих десантних катерах, ну і на великих, дай Боже. Все пройшло успішно, десант молодці, хлопці-морпіхи одразу зайняли оборону. Я не можу сказати, що важко. Це наша робота, ми працюємо, просто це наша робота і все. Також у військово-морських силах Збройних сил України повідомляють, що станом на сьогодні, 7 червня, у Чорному морі фіксується перебування одного російського корабля, який не є ракетоносієм. Але при цьому, за даними відомства, в Азовському морі фіксується перебування 10 кораблів сил Російської Федерації. 3 з них є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Крім того, в Середземному морі помічений 1 корабель росіян, який є носієм крилатих ракет «Калібр», що може запустити до 8 ракет. І до гарних новин.